everything in its path. Metal, concrete, flesh. Now Chernobyl holds over 3 trillion of these bullets. Американсько-британський серіал «Чорнобиль» побудований на реальних подіях. Сценарій написаний на основі так званого літературного жанру, як документальна повість. Досить неправильно подано психологічні портрети керівників атомної електростанції. Це Брюханова, того ж самого головного інженера Фоміна, а також заступника головного інженера Анатолія Дятлова. Бо за серіалом саме Дятлов і винен був у тому, що експеримент не вдався на Чорнобильській АЕС, і це призвело до вибуху. Насправді, саме Анатолій Дятлов не був одним із тих, хто призвів до цієї катастрофи. І, знову ж таки, по життю він був більш простим, хоча його люди, співробітники ЧАЕС, поважали, хоча і боялися, тому що він був досить таким гострим на слівце. Перебільшена роль шахтарів у фільмі, тобто насправді не було такого, що саме шахтарі могли так гостро висловлюватися у присутності міністра енергетики і міністра вугільної промисловості. І, звичайно, що, як в серіалі показано, що вони будують тунель під реактором у голому вигляді, цього насправді не було. Скоріше за все, що автори фільму це використали для посилення ефекту. Ну і, звичайно, саме американці не відійшли від тої клюкви, яка притаманна саме американським фільмам про Радянський Союз останніх 3 десятиліть. Це також, як кажуть, кидається в очі. Також слід зазначити про те, що у фільмі показано, що ті чи інші дії співробітників Чорнобильської АЕС відбуваються лише під примусом. Тобто, знову ж таки, начальник зміни 4-го енергоблоку Акімов під дулом автомата іде перевіряти стан ушкоджень і руйнувань на 4-му енергоблоці. Цього, звісно, річ на практиці не було. І, по суті, військових на той момент не було на території Чорнобильської АЕС. Охорону цього ядерного об'єкта здійснювала так звані підрозділи ВОГ. Тобто, знову ж таки, це цивільні люди, а не люди в погонах. Знову ж таки, якщо ми говоримо про прибирання це залишків ядерного реакту із даху 3-го енергоблоку, то дійсно хотіли задіювати робототехніку. Також було закуплено такий робот у Німеччині. Правда, знову ж таки, радянські спеціалісти не зазначили, в яких умовах цей робот повинен працювати, і він зіпсувався, бо, знову ж таки, він був не пристосований саме під такий рівень радіації. Тому його викинули на смітник, використовували, як правило, це луноходи, які мали місце саме в космічній техніці. Правда, їхня робота була не досить ефективною, і в зв'язку з цим використовували так званих біороботів, це військових, які, знову ж таки, скидали ці залишки радіонебезпечні за 1,5 хвилини, перебуваючи на цьому приміщенні. Ну, звичайно, вже тоді знали про те, що це можуть призвести до досить негативних наслідків для здоров'я, тому цих хлопців одягали у так звані навіть це свинцові труси заради того, щоб вони не отримували опромінення. І, звичайно, що після цього
їх вже, по суті, демобілізували, бо розуміли, що за цей короткий період часу вони отримали таку дозу, яка, по суті, може негативно позначитися. І, звісно, річ, що відбувалася відповідна ротація, і їх звільняли, демобілізували, вони поверталися до так званого мирного життя. А на їхнє місце вже приходили нові так звані партизани. Взагалі-то слід зазначити, що проблема ліквідації Чорнобиля полягала в тому, що в Радянському Союзі не було саме такої, скажімо, дрібногабаритної техніки, як це було, скажімо, за кордоном. І, звісно, річ, що прийшлося прибирати цей радіоактивний бруд за допомогою просто-напросто лопат. Тому що технологічно Радянський Союз, по суті, був не готовий, і в нього відсутня була така собі техніка. Чесно, ми говоримо про певний парадокс. Всі говорили про Третю світову війну. Радянський Союз готувався до Третьої світової війни. Працював цілий штат цивільної оборони, але коли стався Чорнобиль, виявилося, що недостатній кількості це було дозиметричних цих приладів. І тому взагалі-то не могли вимірювати саме рівень радіації, чи то в Чорнобилі, чи то в зоні відчуження, чи то навіть в столиці України. І це була дійсно велика проблема, тому ми бачимо певні розходження у тих даних, які подавалися в той час у пресі і відповідно у документах.